Ви сьогодні завітали до нас в спеціалізовану школу Сузір'я на Калявки і Щедрівки в гості до 2 А класу. Thank you.
Thank you.
Бога веселим. Ми щиро бажаємо веселих вам свят, куті папушок українських колян. Хай вся земля почує, Україна колядує. Thank you.
Кукулька з Росії. А ти ж вона молода? Майже молода, а головне відро молока дає. Відро? А дай я її роздивлюсь. Дивися. Гоп-гоп, козунь, гоп-гоп, біленька, гоп-гоп, сиренька, розпишуся по цьому дому, по веселому. Де позаходить, там жито родить, а де не помає, там вилягає. Де поза ногою, там жито попою, де поза хвостом, там жито куще, там картопля кущем, де поза рогом, там жито стогом, де поза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. Yeah.
наших малышей. А вчера я быстро полечу, а потом направился домой. Но в любой не появился, где у нас остались, услышу я мысли на улице. И я не появился, где у нас остались, услышу я по всему голосу. Старушка набирала через дорогу, уже дорогу нажимали на голову. Кружая на воде.